Найбільш критична ситуація була в Перечині. Там першочергово через незахищеність від паводків страждає водозабір, який розташований при виході на заплаву річки Уж. Через підтоплення скважин постачання води місцевим довелось повністю припинити. Роботу водозабору відновили лише сьогодні після обіду. А в Ужгороді залило частину Боздеського парку. У воді опинились дерева біля дамби. По області підтоплено 320 гектарів сільськогосподарських угідь та пасовищ, які розташовані в заплавах річок Уж, Боржава і Латуриця. Через підняття рівня води останні села Малі та Великі Геївці і частину Довгого Поля затопило б, якби не ця маленька насосна станція. Її запускають щойно, рівень води піднімається до 170 сантиметрів. Зараз тут 240. Станція перекачує воду з затоплених полів. Випав дощ, ця вода на поле попала, потім вона через дренаж попадає в меліоративні канали. Значить, всі землі дренірувані, попадає в меліоративні канали, по меліоративних каналах вода поступає до насосної станції. І насосна станція при рівні, який є в нас розрахунковий, значить, ми включаємо насосну станцію і починаємо перекачувати воду, перекачує в Латерицю. Станція працює цілодобово вже шостий день. Відкачали 586 тисяч кубічних метрів води. У залежності від рівня підтоплень працює один, два або три насоси одночасно. Зараз станція ввімкнена на повну потужність. У нас три насоси по 55 кВт мощністю. Качаємо вже з п'ятниці, з прошлої. Ну і що буде відповідно, скільки там прийде час, щоб відкачали. Для зменшення наслідків негоди у водному господарстві працюють 15 насосних станцій у нічному режимі з метою економії електроенергії та 8 цілодобово. За останню добу вони відкачали 1 200 000 кубометрів води. Наразі підтопленими залишаються ділянки двох автомобільних доріг місцевого значення – Шаланки – Великі Ком'яти на Виноградівщині та Геївці – Тиса – Актелек на Ужгородщині. Це дорога від Малих Геївців до Малої Добрині. Наразі на ній два переливи Латуриці. Перший довжиною 100 метрів, другий – 300. Рівень води над дорогою сягає 40 сантиметрів, тому водії здійснюють об'їзд через місто Чоп. Вода тут, за прогнозами, триматиметься ще щонайменше 5-6 днів, кажуть спеціалісти. Бо на 15-16 грудня синоптики знову видають штормове попередження. На річках Уж, Латуриця, Боржава, Ріка, Теребля та Тересва очікується підвищення рівня води на 2-3 метри з виходом на заплаву. І очікується відновлення сильних дощів і дуже сильних у східних районах області, а це Тячівський, Міжгірський, Рахівський район, Хуський район і традиційно це Іршавський, це басейн ріки Боржави. Вони, мабуть, частково були підтоплені зараз, а мабуть, ми очікуємо, що посилиться підтоплення найближчих оцих п'ятниця, субота. Також очікується формування значного місцевого стоку. В гірських районах можливе утворення селів та сувів ґрунту. Рятувальники та водники чергують у посиленому режимі. Кажуть, уже готові пересувні насосні станції та необхідні запаси мішків та сипучих матеріалів.